В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. У абонентському відділі «Миколаївобленерго» виникла черга з містян, помешкання яких відключають від енергопостачання. Забезпечити проведення прозорих та демократичних виборів. З такою метою сьогодні у будівлі поліції Миколаївської області відбувся брифінг. У Миколаєві відбувся турнір з рукопашного бою серед десантно-штурмових бригад. У миколаївців переплата, але їм відрізають світло. У черзі, що утворилась в абонентському відділі «Обленерго», люди кажуть, їх не попереджали про такі дії підприємства. У ситуації розбиралися кореспонденти Суспільного. Обурені миколаївці по кілька годин простоюють в черзі, аби дізнатися, як так стало, що «Обленерго» відрізає їм світло. Валентина Ткаченко розповідає, сьогодні їй зателефонували та сповістили про виїзд бригади. Пояснили тим, що у жінки заборгованість. Валентина Ткаченко каже, цього місяця отримала квитанцію з передплатою 111 гривень. Про яке відключення йдеться, не розуміє. Чоловік слухати мене не хоче. Він каже, мені все одно, ми вам відріжемо. Людина слухати мене не бажає. Він каже, мені все одно, ми вам відріжемо, а ви потім приходьте і розбирайтесь. Ви нам заплатите, ми вам підключимо і все нормально. Я кажу, тобто ви рахуєте, що мої четверо дітей будуть сидіти без світла і це нормально? Я не винна, що там якісь інформаційні збої. А він мені каже, я виконавець, мені дали адреси, до побачення. Такі, як Валентина Ткаченко, вишукувались у чергу до п'ятого віконця, роботу якого організували після приїзду телебачення – за 2 години до закінчення робочого часу. Прошу від всіх горожан, лично, щоб поставили термінал, щоб був номер очереди. Як везде, це і прийнято. Щоб не задихалися і не умирали. Все. Жінки похилого віку просто пішли, їм спекотно. Маленька кімната, люди приїхали з різних районів. Стояла мати з дитиною-інвалідом ось тут на сонці. Її не пускали без черги, тому що бабусям і дідусям також дуже важко. Людей зібрали в малій кімнаті, це якась божевільня. Володимир Пронін, начальник інформаційного відділу, каже людям, що черга неминуча. Перенаправили людей з вопросами по відключенню в окно, которая будет решать вопросы непосредственно. То есть, если я записался на первое окно на завтра, значит, оно не работает? Вот, а вы записаться не сможете, только все вживую очередь. Вот в электронке сестра сказала, что вроде записала меня на определенное время. Это вряд ли сюда. Людей, яким відключили електропостачання, в абонентському відділі ставало дедалі більше. Всі вони з різних районів міста. Відключають електричество, а у мене ампула 7 тисяч гривень стоїть. Холодильники хранять. Вам просто так? Кому вбивати, або кому голову розбивати? Вам просто так відключили? Да, ну, так же само, вот, як і люди. Вот так же само. За все заплачено. А? Гульський район. Не, не, не Гульський. Завод. Це от прошлись, просто зараз ребята були буквально в течение часа. Я так розумію, по всім районам по поводу відключення. А, у вас только відключили. Ребята объяснят. Я понимаю, что у меня к ним претензий нет, они выполняют свою работу. Ситуация такова, что оплачено было не в январе, вернее, с января надо оплачивать было за декабрь на старый расчетный да, счет. Конечно, все декабрь, терминалы. Да. Поменяли автоматические реквизиты. Да, и в привате ничего не было. Колл-центр мне девочка объяснила, что да. Оплачивать надо было в кассе. И это нам должны были сообщить сотрудники ОБЛНР. Да, это, понимаю, те, кто приходит момент. Снимать показания или каким-то образом донести до населения. До населения это было не донесено. Однак щодо інформування абонентів з цього приводу, Володимир Пронін каже, розміщували інформацію в пресі та на сайті Обленерго. В пресі це розміщали об цьому інформацію в Южній Правді. Ми розміщали, послухайте. Ми з привата 24 секундочку, можна в Китаї оплати счета. В Аліекспресі тут, блін, невозможно. В чому проблема вообще? Сообщили в прессе, вы на, у себя на сайте. На сайте. Да. Ситуация такая, я не смотрю телевизор, смотрю вот честно. Герои в масках, щенячий патруль. Ну понятно, ну что же нам делать? Я мы же не можем всех ситуация обзванивать. Такова, что вот произошла такая ситуация. Да. Ходят же сотрудники, которые, к примеру, снимают показания, они да. же приходят. Да. Неужели нельзя было? Вот когда нам принесли задолженность, бумажку о задолженности, мы ее не восприняли всерьез, потому что я знала, что не у меня все оплачено. Факт, да. И нам никто не сказал, что, ребята, ситуація такова, що ви не на той счет оплатили. Пойдіть, пожалуйста, і розберіться. Ми зателефонували юристу Юрію Барку.
Люди мають попередити. Якщо цього не відбувається, це порушення закону прав споживачів. Людина має право письмово звернутися до постачальника електроенергії з вимогою відмінити винесене попередження або ж саме відключення. Якщо вони відмовляються, подати позов до суду. Ясна річ, адже порядок оповіщення не дотриманий. Телефоном генеральний директор «Миколаївобленерго» Олег Сивак пояснив, діяли в рамках закону. Ми свавільна не робимо. Ми природна монополія. Ми повинні підпорядковуватись нормам чинного законодавства. Якщо ми всю процедуру не виконаємо, у нас велике покарання. А те, що люди помиляються, не читаючи в рахунку, який рахунок, помилково переводять гроші іншому отримувачу, чи оплачують після того, як їх відключили, чи на пошту не прийшли за повідомленням. Вибачте, але в цьому вини «Миколаївобленерго» нема. В тому, що не було сповіщення, вбачає вину пошти, а в тому, що відрізають світло, вину самих абонентів. Якщо ми приїхали і їх відключили, а потім вони приїхали і оплатили, то згідно з правилами торгівлі роздрібної електроенергії, вони тепер мають написати заяву на підключення і оплатити послуги з підключення. Якщо багато хто оплатив рахунки ті, які їм зараз вручили, а вони заплатили постачальнику електроенергії не на той рахунок, то в чому тут помилка «Миколаївобленерго»? Люди не подивились і заплатили гроші зовсім іншій компанії. Олег Сивак каже, тепер абонентам, що стали заручниками ситуації, треба звернутись до утримувача коштів з відповідною заявою про повернення грошей на їхній особистий рахунок. Або ж звернутись в банк щодо помилкового переказу. Оплата за підключення світла теж лягає на плечі абонентів, а це понад 300 гривень. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві відбувся спільний брифінг радника міністра внутрішніх справ України Івана Варченка та начальника головного управління національної поліції у Миколаївській області Олександра Анохіна. Мета брифінгу – забезпечити проведення прозорих та демократичних виборів. Нам важлива легітимність обраного президента в очах українців. І друга причина – нам вкрай важливо, щоб президент так само був легітимний в очах цивілізованого світу. Командам, які сподівалися на підтримку МВС, Національної поліції, Нацгвардії чи окремих людей, які служать в цих підрозділах, і були розчаровані тим, що ми насправді не підтримуємо жодного з кандидатів, а дотримуємося політичної нейтральності, якої вимагає від нас закон. Задля максимального забезпечення безпеки та оперативного реагування на правопорушення начальник головного управління національної поліції у Миколаївській області Олександр Анохін зробив умовний розподіл території Миколаївщини. Мною було прийнято рішення для бою швидкого та оперативного реагування розділити нашу область на 4 оперативних зони. За цими 4 оперативними зонами закріплені мої керівники, заступники мої, для того, щоб найбільш ефективно і своєчасно було прийнято рішення на містах, там в віддалених ділянках виборчих містах, де може бути виникнути якийсь конфлікт. Тобто з Миколаєва керувати Кривим Озером буде якби ж незручно. Тобто для цього був прорахований особовий склад правоохоронних всіх взагалі Миколаївщин, тобто Національна поліція, Національна гвардія, ДСНС і решта. І нами було розподілення цих підрозділів по цим оперативним зонам. Станом на сьогодні у поліції зареєстрували 113 звернень щодо правопорушень, пов'язаних з передвиборчою кампанією. 77 з них не отримали підтвердження. Решту протоколів поки розглядають. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Без ID-картки не допустять до зовнішнього незалежного оцінювання. Про це повідомив начальник Центрального районного відділу управління Державної міграційної служби у Миколаївській області Євген Шаталов. Говорить, багато дітей вчасно не подали документи на отримання ID-картки. Тож напередодні ЗНО великі черги. Вони повинні отримати по досягненню 14 років перший паспорт, щоб не було марно потрачений час під час реєстрації на ЗНО або під час отримання документів про освіту, або після закінчення 9 класів, або після закінчення 12. ID-картка – це новий вид документа, який отримують всі, має переваги. По-перше, під час отримання це відцифровується інформація і заводиться в базу Державного реєстру громадян України.
після цього, коли чоловік отримав картку, він вже не зобов'язаний в подальшому прив'язуватись до місця реєстрації. Якщо дитина, людина знаходиться у командировці, у відпустці і щось трапилось з карткою, вона може звернутися до будь-якого підрозділу Державної міграційної служби для поновлення даного документа. Другий момент, коли людина за місяць до закінчення ID-картки звертається щодо його зміни, після прийняття документів картка повертається. Перша картка видається на 4 роки, у 16-18 років – друга, терміном на 10 років. Кожні наступні 10 років її замінюють. Та для початку людина повинна встати у чергу. Що необхідно взяти? Паспорт, код, свідчення про брак. Я не знаю. І якщо є, загранпаспорт? Ні. По стоїмості, якщо 20 робочих днів – 296 гривень. Это платеж и комиссия банка. И если за 10 рабочих дней, это 383 гривен. Оплата здесь у нас на терминале, оформление кабинет номер 7. Світлана Пеньковська – головна спеціалістка Центрального районного відділу управління Державної міграційної служби. Говорить, внесення даних до бази триває від 20 до 40 хвилин. В день обробляють 20 заявок. І 20 робочих днів доведеться чекати свою ID-картку. Записатися в електронну чергу людина може трьома способами. Тобто прийти до нас в термінал, записатися, може записатися в електронну чергу через веб-ресурс і може по телефону. Черга коливається від 2 неділь до місяця. ДП-документ, який приймає в день звернення, тобто якщо людині конче потрібно. Крім того, у нас є поточна черга, це теж так розрахована на такі крайні випадки, коли людині, ну, різні випадки бувають, вона може прийти на протязі дня, да, вона може попасти на прийом. 14-річна Анастасія Понев'єжа сьогодні отримала свою першу ID-картку. Я радію вже цьому, тому що довго робила його. Процедура проходила не дуже довго. Спочатку я записалася у електронну чергу, і це плюс, я вважаю, тому що так швидше. Потім, коли я вже прийшла у кабінет, я надала пакет документів, які до цього треба було збирати. Мене взяли, відсканували відбитки пальців, і також я зробила електронний підпис. Від початку 2019 року понад 1000 людей отримали свої ID-картки в Центральному районному відділі управління Державної міграційної служби. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завершився турнір з рукопашного бою серед десантно-штурмових бригад. 35 учасників змагалися за право взяти участь у всеукраїнському турнірі Збройних сил України. Участь в змаганнях взяли 5 команд. Це 25-та, 80-та, 81-та, 79-та та 85-та окремі десантно-штурмові бригади. Ці змагання стали вже традиційними. Знайшли кращих між бригадами і батальйонами, виступили в кожній частині. Після цього вони привезли своїх кращих на чемпіонат десантно-штурмових військ. 19-21 буде чемпіонат Збройних сил України, де також будуть кращі. І 11-13 квітня буде Кубок президента з рукопашного бою в Палаці спорту України, попередньо так сказали, де наші хлопці кращі, хто буде в Збройних силах, будуть приймати між силовими всіма відомствами на Кубок президента. 8 вагових категорій, бійці від 60 до понад 95 кілограмів. Контакт повний. Амуніція учасників наступна: кімоно, 6-унцеві рукавички, капа, накладки на ноги та шолом. У кожної команди свій тренер. Рівень підготовки та досвід учасників різниця. Я перший раз в такому виді спорту. Тобто там не тільки, як в своїй більш професіональному виді спорту, не тільки там боротьба, тут ще є якісь заломи, якісь удари, тобто багато цікаво є. Тренування щодня вранці, вечором, вранці
пробіжка 3 кілометри, і потім в зал отработка прийомів, ударки. Залежно від того, як тренер скаже, що сьогодні будемо відпрацьовувати. Правила рукопашного бою передбачають удари ногами та руками, прохід в ноги, боротьбу, больові та задушливі прийоми. Особливість цього виду спорту в тому, що на татамі можуть зійтися борець і боксер, каратист та кікбоксер тощо. Перше місце у ваговій категорії до 60 кілограмів виборов Іван Демиденко. Чоловік служить в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. 3 роки. 10 років займається боксом. На ударну техніку і зробив акцент на цих змаганнях. Ну, мені сказали одразу, делай ручками. Ну, мені сказали одразу, роби руками, працюй, і я працював. І як бачите, я продихався. Зараз дуже складно розмовляти. Ну, як би ось так. Ну, сказали, працюй, не застоюйся. У минулому бою я застоявся трішки, складніше було. Ну, не так багато обміну і так далі. В цьому бою красивіше. Були травми. В спортивній залі чергувала бригада медиків, яка оперативно зупиняла кровотечі. Бригада рефері підраховувала очки, які бійці отримували за попадання в голову, броски та больові прийоми. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Перше місце посіла 79-та окрема десантно-штурмова бригада, друге – 95-та, третє – 25-та. У Миколаївську школу номер 6 прибув делегат з Японії. Школярам розповів про менталітет та традиції японців. Деталі у сюжеті. Хошіно Юїчі займається питаннями культури та інформації в посольстві Японії в Україні. Головна мета його візиту до Миколаєва – прочитати лекції для студентів Національного університету імені Петра Могили щодо стажування в Японії. Єдиною школою Миколаєва, яку відвідали делегати посольства, стала багатонаціональна школа номер 6. Тут для гостей влаштували концертну програму та показові виступи. Хошіно Юїчі відзначає активність українських дітей. Якщо порівняти з японськими, мені здається, що вони більш такі активні. Це перше. Щодо взагалі менталітету і різниці між японцями і українцями, то, знаєте, японці дуже постійно кудись квапляться. А українці, навпаки, більш так спокійно роблять свої справи, їм це вдається. Я думаю, що японцям потрібно цього навчатися в Україні. Розповідає, що дипломатичні зв'язки країн тривають вже 27 років. Скажімо, в 17-му році, 2 роки тому, в нас відбувався офіційно в Україні рік Японії в Україні, під час якого по всій країні було проведено більше 1000 культурних заходів. Це був дуже активний і дуже такий плідний рік. Зустрічала делегатів також директор Товариства японської культури Татікадзе Галина Зінов'єва. Взагалі неможливо зараз не враховувати культурні зв'язки, економічні зв'язки, освітні зв'язки між Україною і Японією. Японія є самим великим донором України. Допомога в економіці, в культурних зв'язках від Японії постійно. Директорка школи Інна Бродянська розповідає, минулого року, що був присвячений року японської культури, учні дізнались багато нового про східну країну. Це були зустрічі, це були заходи, це були інсценізації, це були творчі роботи учнів. І, розумієте, з'ясувалося те, що культура України, культура Японії чимось пов'язана. І є особливості, які пов'язують наші культури. Тому діти із задоволенням і здійснювали постановки, і за допомогою Галини Юрівни Зінов'євої виготовляли костюми, зустрічалися з представниками різних організацій культурних. І сьогодні для нас велика честь приймати і представників організації, і представників посольства, для того, щоб більше дізнатися про особливості розвитку даної країни. Відзначає багатонаціональні школи і керівник Товариства японської культури Татікадзе Євген Сандул.
Це багато культур, це шоста школа працює, у них тут багато гуртків з різних національних культур. І японська культура одна з них, яка домінує. На концертній програмі гостям школи продемонстрували номери учні з колективу «Невгамовні». Їх у школі номер 6 навчається близько 100. Показали і прийоми східних бойових мистецтв. Тимуру Познякову 10 років. Він займається айкідо рік, розповідає про свою мрію. Я мрію отримати чорний пояс і побувати в Японії. Найлегший шлях візиту до Японії озвучив Юїчі Хошіно. По-перше, потрібно навчатися дуже гарно в школі, потрібно вивчатися те, що викладається в Україні, дуже сумлінно, дуже старанно. А якщо є бажання, є цікаві взагалі в Японії, необхідно вивчати японську мову, звичайно, тому що це найкоротший шлях, щоб їхати в Японію. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більшу інформацію вам розповість у розписку наших ранкових випусках Вікторія Андрушків. Я з вами прощаюся. Всього найкращого.